Підозрюваних у ще одній стрілянині, в якій загинув 3-річний хлопчик, затримали. Це двоє молодиків віком до 20 років. Напередодні просто в центрі Києва невідомі обстріляли автівку. Чоловік, у якого цілились, встиг ухилитися, та куля влучила в його сина. Що відомо про напад та кілерів, розкаже Богдан Вербицький. Про затримання підозрюваних у цьому гучному злочині в поліції повідомили близько полудня. Тоді з затриманими вже спілкувалися слідчі. Однак хто вони і які в них мотиви? У ЗМІ вже почали ширитися свої інсайди. Мовляв, нападникам по 20 років обидва воювали у правому секторі і вже навіть зізналися у скоєному. Ба більше, за даними журналістів, один із підозрюваних був снайпером та мав нагороду за мужність від п'ятого президента Петра Порошенка. Як доказ опублікували президентський указ. Інформацію наразі перевіряє командир батальйону. Зараз я уточнюю цю інформацію, хочу зрозуміти, чи це справді бійці 8-го батальйону Української добровольчої армії. Як буду мати більше даних, буду про це говорити, відповідати на ці запитання. У поліції таких деталей теж поки що не підтверджують. Чутки не коментую. Дві особи, молоді люди, 19-18 років, все інше будемо встановлювати в ході проведення розслідування. Усе сталося напередодні в середмісті столиці. За версією очевидців, до джипу, який зупинився на світлофорі, під'їхав легковик сірого кольору. Далі пролунав постріл. Тільки хлопок казали і все. Лише один звук. Щось бачили, можливо? Ні, нічого, ми просто працюємо. Тут нам не дуже добре було видно. Ми почули, ми подумали, можливо, якась петарда, і далі працювали. Як виявилося, це був замах на депутата Київської обласної ради від БПП В'ячеслава Соболєва. За даними ЗМІ, злочинці вистрілили в лобове скло автомобіля. Соболєв встиг пригнутися, тож куля влучила його 3-річному синові в шию. Він взяв дитину і побіг в сторону Маріо до входу. А хто власник, знаєте? Це власник самого Маріо, казали поліцейські. Зловмисник стріляв саме у чоловіка, але куля потрапила у 3-річного хлопчика. Його госпіталізували до лікарні, але дорогою до лікарні хлопчик помер. Однак, за даними слідства, стріляли злочинці з вікна будинку навпроти. На місці злочину знайшли речові докази. Була знайдена коробка, яка використовувалась для того, щоб гільза не втратити гільзу, тому що це було в нічний час. Мішень кілерів – В'ячеслав Соболєв. Свою політичну і бізнес-кар'єру чоловік розпочинав у Донецьку. Був депутатом міської ради та заступником міського голови. Там відкрив першу мережу супермаркетів. Згодом переїхав до столиці, став власником ресторану. За даними поліції, бізнес та політика – головні мотиви замаху. Причиною вбивства, причиною цього фатального пострілу стала фінансово-економічна діяльність батька. Але коли будемо вже отримати докази, отримати всю інформацію, хочу сказати, що на цьому робота не зупиниться. Звісно, поліцію нічого не зупинить, щоб знайти замовників цього вбивства. До речі, виконавців замаху правоохоронці знайшли всього за одну ніч. За словами Соболєва, замовником може бути інший бізнесмен. Мовляв, навіть погрози на адресу сім'ї лунали. Копи наразі встановлюють замовника вбивства. Справу кваліфіковано за статтею «Вбивство дитини». Богдан Вербицький, Даніїл Снісар, Лариса Зубенко, Максим Чеблін та Сергій Єрьомінко. Подробиці – телеканал «Інтер».